У ніч на 24 серпня на півночі Криму стався викид отруйних хімікатів. Окупаційна влада Криму заявляє, що причиною викидів шкідливої речовини є випаровування в місто кислотонакопичувача, використованого підприємством «Кримський Титан». Водночас у Міноборони України наполягають, що викид хімічних речовин на території анексованого Криму стався через військових Збройних сил Росії, які на тренуваннях обстріляли відстійники відходів титанового та содового заводів. Необхідно створити міжнародну комісію і зупинити екологічну катастрофу, яка безпосередньо впливає на Україну, трапляється на окупованій території, знайти її причини, тим більше, що по версії із надійних джерел, які я маю в своєму розпорядженні, це наслідки відповідних тренувань російських військових, які призвели до руйнації екологічних захисних механізмів. На засіданні було розглянуто і питання захисту інтересів держави у зв'язку з ситуацією в Азовському морі. Зокрема, глава держави доручив уряду прискорити розробку морської доктрини.